17 років колонії суворого режиму. Такий вирок у Південному окружному військовому суді винесли окупанти кримському татарину, дитячому спортивному тренеру Емілю Зіїдінову. На оголошення вироку він вбрав футболку «Іслам не дорівнює тероризму». Його діти приїхали у футболках зі схожими написами. Окупанти звинуватили 37-річного кримського татарина у тероризмі та спробі нібито насильницького захоплення влади в Росії, нібито через створення осередку партії «Хізбут-Тахрір». Еміль Зіїдінов із зали окупаційного суду звернувся до народу, який його підтримує. Біз өзіміз тараптан не қадар болса да, бір ярдам файда халқымызға япамыз. Чүнкі там-тамға бір деміз ола. Ве бір бүджетнен бұл ішіне япсақ, халқымызны алчар дәрежеден бір юксек дәрежеге көтерсек бұл ішіне япсақ, біз да тезже, да қолайжа енеджеміз ве ғалибені қазанаджамыз. Ме, менден бір зере файда біздің қалқымызға олса да, менің жағын бүджетім құрбан бұл елда олсынды. Окупанти затримали Еміля Зіїдінова у липні 2020 року у селі Буюк-Онлар Красногвардійського району. До цього він відвідував судилище над іншими кримськими татарами та не залишався байдужим. Рідні Еміля кажуть, звинувачення було побудоване лише на показах прихованих свідків, які ніяк не можна перевірити, і здогадках слідчого. Винесений вирок вважають черговим політичним замовленням проти кримських татар. С первых судебных заседаний председательствующий судья Житков не скрывал того, что находится на стороне обвинения. Все уголовные дела по крымским мусульманам являются политически мотивированным заказом. Я горжусь своим мужем и знаю точно, что он не является террористом. Эмиль является любящим отцом своих 4 малолетних детей. Является также любящим сыном своих родителей и никак не может быть террористом. То, что меняет нашим родным и близким, и то, в чем пытаются обвинить наших единоверцев, навешая на них ярлыки терроризма, экстремизма и захвата власти, все это не присуще им, и они далеки от этого. Мы никогда не согласимся с теми обвинениями, которые пытаются навешать на наших родных. На підтримку Еміля з різних куточків Криму приїхали десятки людей, які знайомі з ним особисто, і ті, хто не байдужий до долі злочинно звинуваченого. Своїм приїздом я виражаю протест. Протест в тому, що кримських татар, кримських мусульман на протяжении 8 лет огульно обвиняют в этих преступлениях и терроризма и экстремизма. С этим я не согласен. В очередной раз карательная машина искалечила судьбу человека, как и многих других крымских мусульман, которых огульно обвиняют в терроризме и сажают на сумасшедшие сроки, разделяют семьями. То есть это порядочные люди, о которых очень хорошо отзываются и соседи, и с работы коллеги. То есть ни одного подтверждения террористической деятельности не было, да? Никаких доказательств на это нету. То есть их обвиняют огульно. Захист має намір оскаржити це рішення. Звісно, на справедливість російського правосуддя не сподіваються, але кажуть, це необхідно, щоб подати скаргу до Міжнародного суду з прав людини.